Муковісцидоз – спадкове захворювання екзокринної залози. Воно уражає легені, потові залози та травну систему. Саме з таким діагнозом живе пані Олена. Мені поставили діагноз 3,5 роки. Ну, десь до років 11 ми, мама, дізнавалася те, що знала та й робила, тому що такого, як такого лікування не було. Десь ми шукали щось, ми знали щось вона десь, тому що вона була сама лікар. І десь вона підшуковувала, тобто якусь свою інформацію знала. А потім з'явився центр муковісцидозу в місті Львові. Там жінка і лікувалася, поки через реформи це не стало заборонено, оскільки в центрі залишилось лише дитяче відділення. Тепер жінка змушена проходити лікування антибіотиками. У мене таке захворювання, яке потребує двохразового антибіотикотерапії. Одна антибіотикотерапія коштує біля 50 тисяч гривень. Зараз легені пані Олени функціонують на 30%. Їй необхідно пройти лікування британським препаратом Трікафта. Воно може збільшити легені до здорової людини. Воно коштує на місяць біля $1500. З цим лікуванням, можливо, навіть не потрібна буде трансплантація легень. Тобто воно так все покращує, що навіть, можливо, не буде потрібна трансплантація легень. Іванко, син пані Олени, каже, мамі важко живеться з такою хворобою. Допомагає їй, як може, і мріє, щоб мама була здорова. Я допомагаю так, приношу їй воду, коли вона хоче, таблетки. Я дуже хочу, щоб вона одужала скоріше. Захворювання муковісцидозу є невиліковним, але при правильному лікуванні хворий може жити повноцінним життям. Саме про такий шанс на нормальне життя просить в небайдужих людей пані Олена. На екранах ви бачите реквізити, на які можете надсилати будь-яку допомогу.